водій трамваю, а за сумісництвом – блогер. І це все про Лідію Филипчук. У неї більше 500 підписників. Трамваєм пані Лідія кермує вже 40 років. Зараз приймає свою зміну на маршруті номер 2. Розвозити львів'ян буде з 14-ї години і аж до 10-ї вечора. Добрий день, напарник. Добрий. Я гостей привела. Що ви тут приймали? Як вагон, давай, двох слова. Чудовий вагон, їде, все гальмує. Сьогодні пані Лідія навчає стажера майстерності своєї роботи. Обережно справа, дивись, все добре. По всьому Львові поваги до трамваю дуже мало автомобілістів. Бачите, він вчухав. Нервуєтесь, коли так їдете? Да, деколи валідол п'ю. Легковик підрізав трамвай, та жінка цього не пропускає. Одразу дістає свій смартфон і починає знімати. От почався процес. Я сьогодні покритикую той ВС. А почалося все із звичайнісінького фотоапарата, пригадує пані Ліда. Це в 10-му році, як я купила собі цифровий фотоапарат. У мене тут вентилятор, я прикріпляла до вентилятора і включала. Жінка постійно навчається операторській майстерності і цікавиться монтажем відео. Цікавилася, дивилася ці ролики, де вчать, як знімати відео. Но я рахую, що я на рівні любителя, я ще не вмію їх обробляти і так. Ну, я буду то робити. Таке захоплення пані Ліди у пасажирів викликають різні емоції. Цікаво, певне, це дуже сучасно зараз, якщо знімати блоги. І добре, що водії наші трамваї це роблять. Не знаю, я не можу такого сказати, що мені цікаво. А ось керівництво пані Ліди захоплення працівниці спочатку сприймали вороже і навіть викликали її на виховні бесіди. Та дізнавшись, що зйомки відбуваються у проміжках між кермуванням, підтримали жінку і навіть підписалися на її ютуб-канал. Ніхто не має зауважень до її захоплення, до її хобі. Навпаки, це дуже цікаво. Ми можемо її лише похвалити. І насправді, те, що вона веде свій блог, блог про наше місто, блог про те, як виглядає робота водія трамваю, нам це лише допомагає. Ну, я хотіла би 100 тисяч переглядів мати, потім 200, потім мільйон. Я так хотіла би, скільки. І підписників, правильно. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА.